19 січня витік нечистот із каналізаційного люка, що розміщений поблизу будинку у провулку Вацківському 2 у Житомирі, ліквідували. За словами жителів будинку, каналізаційні стоки з цього люка витікали близько 2 тижнів. На місці працювали 3 одиниці техніки КП «Житомирводоканал» та близько 10 працівників. За словами начальника каналізаційних мереж КП «Житомирводоканал», 18 січня вони обстежили мережі та сьогодні проводили роботи. Причиною витоку нечистот стала забита каналізація. Трубу забили, побутові відходи. Вчора ми виїжджали комісійно з ЖЕКом, представником ЖЕКа були, знайшли проблему, причину. Сьогодні ми приступаємо до роботи. Ну, люди забивають сміттям різним, перукарня йде, там волосся туди скидують. Це проблема для каналізації, саме основне. Да, проблема є за те, що засмічують, що зробили з каналізації мусорну помийку.